Проспект Богдана Хмельницького, 31, 9 поверх. Саме у цій квартирі мешкала померла жінка. Їй було 79 років. Сусіди кажуть, бабуся була відлюдькувата, її родичів ніколи не бачили. У неї була тут подружка, але подружка померла 2 роки тому, ну така сама стара бабуся. Наскільки вона мені розповідала, то родичі в неї живуть десь в Росії. Де в Росії, ніхто не знає, що це за родичі, теж ніхто не знає. Ну начебто я так чув від сусідів, що вона там говорила про племінницю. Наприкінці лютого з квартири жінки почав розходитись неприємний запах зіпсованих продуктів і сечі. Ми вже тоді почали турбуватись, я так виглянув з балкона, наче білизна висить, значить, ну, я подумав, що раз білизна висить, значить людина там має змогу за собою доглядати. Згодом сморід став нестерпним. На стук не відповідали, з квартири взагалі не чули жодного звуку. Тоді, 4 березня, сусіди викликали поліцію. Вони озвучили такий момент, що ви можете обратитися в жилсервіс, і у них є інструкція, як діяти в цій ситуації, навіть якщо немає трупних запахів, вдруг там комусь плохо. Сусідка Тетяна звернулася до жилсервісу, але там її направили назад до поліції. Також телефонувала у соцзахист і в організацію, що опікується самотніми пенсіонерами. У жодній базі померлої пані не було. Після цього мені посоветували позвонити в МЧС. Ну, тому що, може бути, можна з вулиці подивитися, з 9-го етажа, вдруг дійсно людину потрібно плохо. МЧС мені теж відправили в поліцію. Тобто, і виходить, замкнутий круг. Всі інстанції, куди я звернулася, вони мене всі зрозуміли. Вони всі сочувствовали, вони всі старались допомогти, вроді як. Але в итоге ніяк це не рішалось. Представники жилсервісу від коментаря відмовились, а у поліції зазначили, випадки, в яких дозволяється проникати у чуже житло, передбачені статтею 38 закону про національну поліцію. Тут треба розуміти, що тримається баланс між тим, що кожна громадянин, кожна особа має право на недоторканність власної силі. На жаль, іноді це може призводити до того, що в якихось таких ситуаціях немає можливості оперативно зайти в приміщення, якщо там немає очевидних ознак, наприклад, того, що якийсь злочин там відбувається. 6 березня сусіди почули вже явний трупний запах. Аби пересвідчитись, Роман наважився вибити вічко у дверях. І тоді вже приїхала поліція, слідчі та представники жилсервісу. І вони хвилин 40 вирішували, чи ламати, чи не ламати двері. Після того, як вони вирішили, зламали двері, вже стало очевидно, що там померла людина, лежить вже днів 10, як нам сказав судмедексперт, який приїхав її забирати. Я далека від цієї сфери, і, мабуть, предложити, як потрібно побудувати цю систему, я не можу, але те, що так бути не повинно, це точно. Наразі квартира померлої опечатана, шукають родичів. Всередині не прибирали і обробку не робили, тож сморід і досі турбує сусідів. Відтепер, кажуть Роман і Тетяна, будуть іще уважнішими до решти літніх сусідів, пропонуватимуть свою допомогу, аби ніколи не повторити те, що сталося. Хотілося б, щоб це було не тільки в нашому домі, а кожен чоловік побачив, хто живе рядом з ними, і, можливо, їм теж потрібна допомога, ну, або просто іноді хороше слово в відповідь. Георгій Марков, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.